Підприємець Олександр Приходько показує будівлю магазину, в якому перебував, коли туди влучив російський снаряд. Каже, 4 липня 2022-го запам'ятає надовго. Було зруйновано повністю цю частину магазину, і полум'я відразу після вибуху воно на другий поверх перекинулося і все згоріло. Те, що не завалило, я не знаю, яким чином воно не повисікло нас уламками, це просто поталанило. Єдине, що встигли врятувати, це встигли схопити папку з документами і віса. Все. З лютого 2023-го продовжили свою діяльність в сусідньому, меншому за площею приміщенні, говорить власник магазину Володимир. Десь приблизно за 2 місяці ми його облаштували, це було приміщення гаража, ми його переоборудували. Каже, все робили своїми силами. Станом на січень 2024-го в Котляревому відновлені електро- та газопостачання, поштове відділення, аптека. Завдяки організації «Лікарі без кордонів» відремонтували і місцеву амбулаторію, розповідає медсестра Тетяна Стадович. Спочатку відновили нам дах, бо був побитий, був перекритий шифером, тепер бачите металопрофіль. Не цей. А далі вже в травні місяці, мабуть, на початку травня відновили тут всередині все. Зробили ремонт, поміняли двері, вікна, ходулі привезли, новий електрокардіограф привезли, всю ширму привезли. Перед цим нам привезли кушетки медичні. Каже, за день звертається в середньому 20 людей. Звертаємось дуже часто. І за ліками, і за консультацією. Весь час дівчата на роботі, весь час вони нас спасають. І тиск міряють, ось кров на сахар прийшла здати. Завдяки місцевому бюджету був відновлений і дошкільний заклад освіти, повідомила кореспондентам Суспільного його директорка Вікторія Дука. Поточний ремонт приміщень, даху, облаштування огорожі і заміна вікон та дверей коштували приблизно 1,5 мільйона гривень. Школа теж зремонтована, було 2 прильоти в школу, школа відремонтована, теж онлайн працюємо. Забезпечила держава, забезпечив відділ освіти дітям ноутбуки, дали планшети таким верствам населення, багатодітним, такі, які потребують. Понад 400 тисяч гривень витратили й на ремонт будівлі сільради. Триває відновлення пошкоджених будинків, говорить староста Котляревого Ольга Кравченко. Таких в старостаті, який включає 3 села, приблизно 60%. Завдяки благодійникам, благодійним фондам «Актет», «Норвежцям», «Карітасу» будинки починають відновлюватися, дахи ремонтуються, вікна ремонтуються. От по програмі є відновлення, дія, яка існує. Одна мешканка нашого старостату вже отримала сертифікат на придбання квартири в місті Миколаєві. До повномасштабної війни в Котляревському старостаті проживало 2,5 тисячі людей. Нині їх приблизно 1400, говорить Ольга Кравченко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.